69 ми вже поховали, 21 чоловік сьогодні офіційно пропавшої безвісти. Ну і частина людей є в полоні. Франківськ – це є серце України. Зараз основне – це перемога. Кому потрібні дороги, чи будинки, чи двори, якщо не буде української держави. Ми робили нараду по будівництву моста і, наприклад, з 15 жовтня плануємо відновити роботи. Пасічнянський. Так. Грошей завжди не буде вистачати. Це така річ, от, якось я звик бюджетувати трошки по-іншому. На Велокарпати Карпати заїхало підприємство фінське, та, яке переїхало з Росії. Вони прийняли для себе рішення, що Росія – ні. Франківськ, так. Не будуть проблеми, там десь труба прорве, десь зварщика немає, бо зварщика забрали на війну. Вода буде, каналізація буде працювати. Та. Навіть якщо електрики не буде. Головне, щоб не замерзло. Так, основне, щоб не це. 2,9 мільйона, тобто ми витрачаємо на медіа. Зрештою, ми це вже витрачаємо не перший рік. Кожного дня ловлять людей, які передають координати. Пане Руслане, мої вітання вам. От в останні хвилини ми змінювали локацію нашої розмови, адже наступило повідомлення про те, що заміновано мерію та адміністрацію. Скажіть, будь ласка, за останні 7 місяців часто такі тривожні дзвінки надходять і чи, можливо, знаєте джерело їхнє? Три рази було. Це вже третій раз, але вже дуже давно не було. То було на початках, і зрозуміло, тоді на початках і обстріли були, і тривоги, і, скажімо, ворог хотів посіяти паніку, відповідно, вдавався до таких повідомлень. Але, на жаль, повідомлення є, і правоохоронні органи повинні розслідувати, незважаючи, звідки воно прийшло, і яким чином воно було поставлено до відома. Тому небезпека є. Війна триває півроку вже, але це не означає, що будь-який момент може все змінитися, будь-який момент може бути небезпека. Ну, от вже менше, ніж за 3 місяці, в грудні місяці буде 7 років, як ви, власне, очолюєте місто Івано-Франківськ. А чи можете сказати, що останніх 7 місяців були найважчими усі ваші каденції за 7 років? Ну, взагалі, як друга каденція дуже така непроста, бо тільки відбулися вибори, фактично вже через декілька місяців почалася хвиля ковіду, а зараз війна, тобто, ну, зовсім ти одні плани будуєш, а життя вносить корективи, реальність вносить корективи, тому що зовсім би по-іншому будувалася би робота, якщо би був звичний режим і звичний час, а зрозуміло, коли розпочалась війна, тобто про якісь такі питання благоустрою, питання того, що ми би зазвичай мирний час би займалися більше, тобто воно відійшло на інший план. Зараз основне – це перемога, це здобути цю перемогу, відстояти державність, тому що кому потрібні дороги, чи будинки, чи двори, якщо не буде української держави. Тому українська держава сьогодні найбільша цінна. Франківськ має свою місію, ми є далеко від передової, ми є українські тили, це наша така місія бути таким серцем України. Я називаю, що Франківськ – це є серце України, тому що голова, очевидно, це Київ, руки – це десь там, де східні міста, де треба дати відсіч, а ми є серцем України, саме звідси йде патріотизм, звідси йде захист, звідси йде прийом людей, які до нас приїжджають. Тому ось така наша місія. Ну, якщо говорити про благоустрій, все ж таки війна не зупинила цей процес. В деяких дворах він проходить. Часто вам закидають, власне, що це не на часі. Чи може на сьогодні місто собі це дозволити? І якщо говорити про майбутній бюджет, власне, наскільки він може бути скромнішим, можливо, навпаки, а достатнішим, аніж 2002 року? Може собі дозволити доробляти якісь певні роботи, щось невелике робити. Тобто ми можемо дозволити, тому що життя не зупиняється. Життя продовжується. І завдяки Збройним силам України ми маємо можливість сьогодні удосконалювати наш благоустрій. Тому що ми бачимо, яка кількість людей до нас приїхала. І франківцям треба показувати і заспокоювати, що все нормально, навчання відбувається, благоустрій відбувається, розмітка малюється. Там є паніку не посіяли? Ні, паніку не посіяли. І тому це важливо навіть з точки зору такого... Ну, скажімо, навіть хлопці, які повертаються сюди, я знаю, дуже багато кажуть, добре, що життя продовжується, добре, що ми знаємо, що ми, за що ми воюємо. Та ми воюємо за те, щоб тут був розвиток. І я вірю в нашу перемогу, і що це нам дасть можливість ще більше робити. Зараз поки що в такому напрямку ми працюємо. Але я вірю в те, що ми відновимо і глобальні роботи. Ми робили
нараду по будівництву моста, і, наприклад, з 15 жовтня плануємо відновити роботи. Пасічнянський. Так, хоча, наприклад, капітальні видатки не пропускають, але ми шукаємо можливості, щоб все-таки роботи були відновлені по будівництву моста. Тобто про дефіцит бюджету мова не йде поки? Дефіцит, що таке? Грошей завжди не буде вистачати. Це така річ, от, якось я звик бюджетувати трошки по-іншому. Та? Там у нас 2-4 роки тому була там заборгованість по податках. Та? Ну, завдяки тому, що зараз підтягнули, наприклад, немає цієї заборгованості. А є речі, які треба сьогодні зробити. І не завтра, не післязавтра. Їх треба робити. Чи, скажімо, це робити за рахунок якихось кредитів, чи за рахунок якихось домовленостей. Як ви плануєте кредити, домовленості, які плани? Ну, поки що в нас є певний, ви знаєте, що у нас з державного бюджету були кошти. У нас певний є запас коштів. Тих, які, скажімо, бачимо за рахунок цих коштів, ми зможемо частину робіт зробити. А будемо дивитися, можливо, держава щось, можливо, прокредитуємося в Європейському банку чи в Європейському Союзу. Тобто, я вже попередньо бесіди говорив, і нам готові міжнародні партнери давати гроші. Ну, кредит, щось трошки в грант. Ми цього року ще тролейбусну лінію закінчимо. Є хороший позитивний досвід співпраці з цими. Ну, будемо так виходити з тої ситуації, яка є зараз, і можливості. Будь-яка криза, в тому числі війна, вона також, окрім біди, великої біди, вона дає ще певні можливості додаткові. Сьогодні Україна цікава, в Україні готові, ну, якби допомагати. І це теж наш позитив того, що... Готові інвестори прийти в Франківськ навіть за цих умов? Інвестори приходять. Тобто зараз, наприклад, німці далі працюють, на Карпатах приходять поступово. Так, звісно, що війна – це не найкращий час для інвестицій, тому що коли людина відкриває і дивиться, куди вкладати гроші – в Україну. Ну, десь так трохи небезпечно. Ти пояснюєш, що це там захід нашої держави, що це трошки далеко. Ну, але все рівно ракетні удари, нестабільні ситуації. Тут багато є моментів таких. Але ну, все рівно ми бачимо, що кількість підприємств не зменшується. Кількість підприємств, навпаки, потроха зростає. І спочатку у нас було дійсно там падіння, але зараз ми якби вийшли на той рівень і, можливо, навіть ще залучили інші релоковані підприємства, інші. Ну, хоча от... Як не дивно, от на Велокарпати заїхало підприємство фінське, та, яке переїхало з Росії, грубо кажучи. Вони мали завод Виборгу, один з заводів. Вони прийняли для себе рішення, що Росія – ні. Франківськ, так. Тобто навіть от така річ. Ну, на цей, ну, війна – це, звісно, що це біда, але от біда помогла навіть. Цей завод би ніколи не переїхав до Франківська, якщо б це. Тому... Це, я думаю, що наша перевага. Ми цікаві зараз в Європі і в світі, тому треба використати цю можливості. Важко говорити, бо дійсно важко говорити. Перші там, місяць-півтора треба було переконувати, щоб ніхто не забирав свої інвестиції і обладнання не перевозив. Ну, люди десь повірили. На жодного заводу чи жодного якогось інвестора не пішли. І, ну, щоб вони сказали, що от ми виходимо з міста і ми не будемо працювати. А скільки прийшло сюди? Маєте цифру? Ну, дивіться, релокованих підприємств прийшло 59 зараз станом на сьогодні. Тобто це тільки переїхали з України. Якщо взяти інвестиції, то сьогодні 8. Я знаю, що 8, які вклали кошти. Тобто, це ми говоримо за період війни. Лютого, ми говоримо про війну. Ми говоримо про ті підприємства, які десь послухались, десь прийняли якісь відповідні рішення. Ну, в основному це такі рішення, у них мали виробництво в Росії або в Білорусі. Вони прийняли рішення, що не повернутися до себе, а переїхати в Україну. Тобто. Ну, одним з викликів є цьогорічна зима, осінній період. Скажіть, чи готове місто повноцінно до нього, чи маєте резервні плани, до прикладу, якщо буде знеструмлено місто, чи припинено газифікацію, як будете діяти? Дивіться, на 100% ніхто не може бути готовий. Це так сказати, що чи ми були готові до війни? Ну, на 100% ніхто не може бути готовий до війни. Так само... Які роботи робляться для того, щоб мінімізувати, власне? Це є декілька сценаріїв. Перший сценарій – звичний сценарій, тобто, що у нас є газ, ми включаємо, будуть проблеми, там десь труба прорве, десь зварщика немає, бо зварщика забрали на війну, та зварщики тільки старше 65 років. Ну, розумієте, що це не те, що
скажімо, і буде оці затримки. Це такий варіант, який буде, якщо... Але я вважаю, що це, ну, це ще не біда, та, скажімо так. Десь якось... Знайдемо зварщика. Знайдемо зварщика, десь переваримо, приїде з водоканалу, там, з інших підприємств десь поможе. І це ми якось спільно за тиждень-півтора то всі проблеми вирішимо. Та, є варіант другий. Якщо буде проблема з газопостачанням або з електрикою, та, от ворог там б'є по інфраструктурі, і може бути не на всю зиму, та, от тиждень нема газу. От в місті нема тиждень газу. Та, от, на дворі мінус 15. На дворі мінус 15. От є, це є проблема багатьох. Ну, ще індивідуальні будинки ще легше. Частина населення поїде в села, частина, можливо, замість додатково вже люди почали турбуватися, ставити котли на твердопаливні. Тобто, mm-hmm. А от в багатоквартирних будинках буде проблема. Не всі, може, виїдуть в села. Тому ми десь рахуємо, що 50 таких місць має бути, де люди можуть переночувати. Масово обігрів, отак? Переночувати. Це школи, це садки, це будинки культури, це такі публічні місця, де можна забезпечити ці речі. Тобто ми не можемо забезпечити кожен там під'їзд, кожну квартиру, тому що ну, електрообігрівачі, наприклад, не витримає проводка, якщо кожен включить собі, і багато інших нюансів. Але такі місця ми повинні створити, де люди можуть переночувати і перебути той певний час, коли може бути ось ці проблеми і оця небезпека. Тобто закуповуйте обігрівачі, буржуйки? Обігрівачі, буржуйки. Ну, буржуйки у нас робить локомотиворемонтний завод, тобто ми там замовили велику кількість, частину для нас, частину для військових, тому що зараз ми ж розуміємо, що така сама потреба є і там. Але ми, якби, такий варіант є. Чи буде якась, ну, нестандартні ситуації, та будуть нестандартні ситуації, тому що ти прорахувати все не можеш на 100%. Та, наприклад, зараз в Кривому Розі ударили по, відповідно, по дамбі вода пішла, та, ну, умовно кажучи. Там ми знаємо, що, наприклад, навіть якщо електрики не буде, наш водоканал буде воду постачати, тому що ми це забезпечили. Тобто, незважаючи, якщо не буде... Вода буде точно. Вода буде, каналізація буде працювати. Та? Навіть якщо електрики не буде... Все... Головне, щоб не замерзло, якщо... Так, основне, щоб не цей. Але, ну, чи ти сьогодні... Будемо вирішувати по мірі надходження, будемо якось готові ми... Щось придумаємо, якщо вже якісь будуть нестандартні ситуації по тому чи іншому будинку. Франківщина – одна з тих областей, яка стала найвідкритішою для тимчасово переміщених осіб. Скільки їх в Івано-Франківську від лютого місяця, загалом тергромаді, і чи зменшилася цифра вже на сьогодні, вже на вересень місяць? Тримається 35,5 тисяч. От, не роз'їжджаються всі, в принципі? Ну, не то, що роз'їжджаються. Частинка їде, частина приїжджає. Оця цифра тримається. Тобто на початках... Там березень-квітень – це різко там зростання пішло, потім пішло спадання і десь он зафіксувалось на тій чи іншій цифрі. Тобто, де люди живуть зараз? Адже частина була в освітніх закладах, навчання почалося. Де люди зараз живуть? Чи знайшли вже самостійно собі житло? Чи, можливо, далі місто, громада підтримує? Багато хто самостійно, багато хто в оренді, багато хто навіть з релокованих підприємств просто людям наймає житло. Тобто я знаю дуже багато таких випадків. Частина живе в школі, зараз ми їх переселимо у хостел, який зробили разом з міжнародними організаціями. Ну і ще маємо приблизно перший погоджений проєкт соціального житла. Тобто і я надіюся, що він буде реалізовуватися. Тобто, яка є... його суть? Тобто... Ну, це будівництво п'ятиповерхових будинків, де типу таке невелике житло. Але це житло залишається у власності територіальної громади. Тобто це тимчасове житло? Це тимчасове власне житло. Тобто, житло для тих людей. Так, люди, але це нормально, вже нормальні умови, тобто це не є там школа, людина отримує соціальне житло. Але це далекоглядна перспектива, чи звести будинки? Ну, це не далекоглядна, ми маємо попереднє погодження на 10,5 мільйонів євро. Угу. Тобто на першу чергу цього. Це місто будуватиме, чи це буде йти домовленість з забудівниками? Це буде домовленість з забудівником, напряму будуть кошти, але власність буде міста, тобто громади. Така є десь постановка питання. Тому це вже такий дальший проєкт, тут, який буде розрахований десь на перспективу. Mm-hmm. Ну і це соціальне житло лишиться в громаді, тобто це сьогодні ВПО, завтра це, наприклад, може бути житло там, навіть родинам учасників бойових дій, чи, скажімо, потребуючим, які можуть бути. Тобто це не є на 100%, що це тільки ВПО.
Ну, планів багато, різні, амбітні, і вони завдяки тим людям, власне, які зараз на сході, і ті, яких, на жаль, привозять сюди. Скільки героїв Франківська тергромада, Франків, зокрема, вже зустрів за ось цих майже 7 місяців війни? 69 ми вже поховали. І, на жаль, що є пропавші безвісті, тобто десь 21 чоловік сьогодні офіційно є пропавший безвісті. Ну і частина людей є в полоні, але, знаєте, полон – це ще не кінець, тобто полон – це ще можливість повернутися людям назад. Тому статистика постійно збільшується, громада велика. Також ми ще ховаємо, скажімо, тих героїв, які родом з Донецької і Луганської області, які не мають куди повертатись, ми ховаємо на Франківському кладовищі. Таких уже випадків було троє, тобто яких ми поховали. Ну, які там, де рідні попросили, що їм нема куди повертатися, і де поховати, і ми поховали Івано-Франківську. Місто виплачує допомогу одноразово 100 тисяч гривень таких рідних, а також бере щомісячну доплату, ми теж встановлюємо для такої родини. Це крім того, що держава. Державні виплати, то вже це займається воєнкомат, але місто. Плюс ми таку саму допомогу прийняли рішення, виплачуємо пропавших безвісті, термін яких пройшов 2 місяці. Тобто, наприклад, 2 місяці пройшло з того часу, як пропав безвісті. Людина її офіційно зафіксовано, та, що, що дружина подала в правоохоронні органи відкрити кримінальну справу про те, що він... Дуже в багатьох випадках є свідки того, що ця людина є вбита, ця людина просто не могли забрати тіло. Тому ми теж виплачуємо, тому що поки держава визнає, поки то все, а рідним треба допомагати. І таким чином ми допомагаємо з міського бюджету. Угу. Руслане, як спробуються муніципали після травневого випадку на Стометрівці, коли була сутичка, конфлікт між перехожим та вуличним музикантом, який виконував пісні російською мовою? А чи знаєте продовження цієї історії, до прикладу, чи, можливо, все ж таки дійсно муніципали знову фіксували якісь подібні випадки в місті? Ну, ми контролюємо. Знову ж таки, треба говорити сьогодні, ну, більша частина муніципалів, тобто 50%, це бійці Збройних сил України. Тому що в основному, ми коли формували муніципальну інспекцію, пріоритетом були для учасників бойових дій. Та? І сьогодні вони знову воюють. Та? Хтось, наприклад, на жаль, вже поранений, хтось з важкими пораненнями повернувся. І не всі повернулися на роботу, тому це є певна проблема в кількості самих працівників. Ми звертаємо на це увагу. До речі, цей хлопчина, то він не є внутрішньо переміщена особа. Це ви маєте на увазі вуличний музикант, так? Вуличний музикант. Це місцевий, речі, так? До речі, житель Івано-Франківська, що як не дивно, так? Тобто, але вже скільки живе і не може українською мовою. Так? Тобто, такі є парадокси, багато речей. Воно не прописано законодавством у нас, так? У нас не пише, що заборонено це, і ти йому можеш там це. Але чисто по совісті, по-людськи сьогодні муніципали працюють. Ну, відкрию, може, велику таємницю, кожного дня ловлять людей, які передають координати. Тобто у Івано-Франківській громаді і на території області. Тому нікуди ворог не дівся, нікуди ворог цей. Останні навіть засуджені, там, умовно кажучи, у Франківську там вели сайт Стріумусову, тому цьому, як його, херсонському колаборанту з Івано-Франківська. Це місцеві жителі чи? В основному це місцеві, є приїжджі. Тобто це, ну, так не можу сказати, що... Але це... щодня без них не обходиться. Щодня без них не обходиться, і тут правоохоронні органи наші дуже добре працюють, служба безпеки дуже добре працюють. Але це означає, що якесь завдання їм стоїть, і вони, ну, якби передають цю інформацію. Тому небезпека, вона присутня. І, на жаль, перші дні війни, хочу нагадати, ну, колосальна кількість було зловлено тих, які передавали координати, особливо що стосується нашого аеропорту. Пане Руслане, мушу запитати про 33 мільйони, які вам закидають, що ви витратили на власний піар. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це так? І яка реальна є сума і наскільки вона доречна сьогодні? По-перше, 33 мільйони, не знаю, звідки ця цифра взялася. З Детектор Медіа, колеги, досліджували. Ну, насправді 2,9 мільйона, тобто ми витрачаємо на медіа, тобто ви витратили на медіа. Зрештою, ми це вже витрачаємо не перший рік. Ми завжди підтримували засоби масової інформації, а цього року, ну, особливо. Тобто це підтримка засобів масової інформації? Однозначно. Ну,
Я не вважаю, що це є піар, прямі ефіри, наприклад, на обласній телебачення Галичина, де ми спілкуємося з людьми, люди можуть в прямому ефірі задати питання. Тобто не всі можуть прийти на прийом громадян, але люди задають питання і в прямому ефірі все, що вони думають, вони можуть сказати. Приємні мені питання чи неприємні, але вони це кажуть. Та? Так само це стосується там Західного полюсу, так само РАІ. Тобто ми з більшістю працюємо, в кого є така можливість, і підтримуємо. Крім того, дуже важливо було в лютому, березні, квітні підтримати, тому що реклами не було у медіа, особливо ті, які працювали виключно на рекламі. Та зарплату треба платити людям, умовно кажучи. Ну, я вважаю, що це підтримка. Якщо розбити, що у нас близько 30 медіа в Івано-Франківську, ну, сайти, радіо, телебачення. Всіма співпрацюєте. Ми всіма співпрацюємо, тобто всіма маємо якісь певні угоди на якесь висвітлення діяльності. Тому я вважаю. Окремо ще є підтримка телерадіокомпанії «Вежа», яка є комунальним франківським медіа, яка має радіо, яка має телебачення, яка має сайт. Тобто, ну, якщо порахувати утримання цього телебачення, радіо, заплатити зарплату, заплатити податки, утримати світло, десь там, умовно кажучи, якесь обладнання у нас, коли була остання гроза, обладнання згоріло купити. Ну, так здається, це не одна копійка грошей. Ну і традиційно вже став «Західний кур'єр». Ну, так як ви знаєте, що це був завжди комунальний медіа, потім роздержавлення відбулося, то підтримуємо і будемо далі підтримувати. Я вважаю, що це позитивна динаміка. До речі, Франківськ не єдине місто, яке підтримує. Я думаю, що кожен обласний центр підтримує сьогодні медіа. Ну, зазначу, суспільне, ми спілкуємося на безоплатній основі. Будемо сподіватися, що такі відносини залишатимуться надалі, а наша наступна зустріч вже буде не в укритті, а вже десь на поверхні. Дякую, пане Руслане.